як сказали, вже Герої Росії, вроді, здається, дають за одну машину. Ми вражаємо нашу ціль і все. Кроме неї, все остальне зберігається і все остальне, скажімо так, залишається непошкодженим. Я як начальник обслуги контролюю весь процес від початку до кінця. Тобто від отримання певної задачі до моменту її вже виконання. І в моїх обов'язках зберегти як особовий склад, цілий неушкоджений, так і техніку, щоб всі живі, здорові повернулися з армії. Дуже гарна машина, дуже високоточна. Ну, про неї, за неї все кажуть, її дії, все розказують, все в сводках, все можна подивитися. Тобто, вона дуже класна. По зрівнянню з радянськими зразками, то навіть немає порівняння. Відхилення. Та майже немає як такого відхилення. Вона ж не прямої наводки, як кажуть, діє. Не по балістиці, вона прив'язується до GPS. GPS її веде, і ракета точно в ціль б'є. Робота наша дуже проста, цілі дуже, скажімо так, дуже прості. Все актуально як для звичайної артилерії, звичайної авіації, так скажемо. Цілі – це пункти управління, склади з боєприпасами, зосередження озброєння військової техніки, зосередження особового складу, так скажемо, важливі об'єкти, засоби розвідки, авіація на посадочних майданчиках. Скажімо так, найбільш пріоритетні цілі, ми працюємо по них. Я вважаю, це дуже такий суттєвий фактор, із-за того, що ми працюємо і ми знаємо, що ми не вражаємо те, що нам не потрібно, або там мирних людей ми не вражаємо будівлі, які нам не потрібні, ми не вражаємо інфраструктуру, яка нам не потрібна, яка не є нашою цілею. Ми вражаємо нашу ціль і все, кроме неї все остальне зберігається і все остальне, скажімо так, залишається непошкоджено. Що ви хотіли передати, не знаю, противнику, який ще не отримав цей привіт від вас, да? Що б ви їм хотіли сказати? Ждіть, скоро буде вам привіт. Всім.